Із дитинства практично в кожного з нас є улюблені казкові герої, пригоди яких ми переживали на барвистих сторінках книжок. І хоч би в які складні ситуації потрапляли наші герої, їм завжди вдавалося перемагати зло. 2 квітня, в день народження головного казкаря Ганса Крістіана Андерсена, відзначають Міжнародний день дитячої книги. Цього дня закликають згадати про величезний внесок, який робить дитяча книга у формування особистості дитини, її моральних цінностей, інтелектуального та духовного розвитку нових поколінь, що становлять майбутнє нашої планети. От зараз ідуть саме канікули весняні, і у нас у бібліотеці дітки, які просто люблять читати книги. І читають вони багато і з задоволенням. Не тільки по шкільній програмі, але і такі книги, як ми їх називаємо, книги для душі. Обласну бібліотеку імені Островського за рік відвідують майже 17 тисяч школярів і дошкільнят. Книжок багато, але найбільш переважають сучасні українські письменники. Галина Малик прекрасно пише для дітей, дуже люблять діти її книжки. Це Наталія Щерба зі своїми часодіями, це теж така велика книга фантастичного спрямування, діти її дуже люблять читати. Це іноземні автори, Руалд Дал, Чарлі і шоколадна фабрика дуже люблять діти цю книгу. Це Поліана, автор Портер. Казки Ганса Крістіана Андерсена також цікавлять дітей. Костянтин, учень 5 класу, розповів, із яким захопленням він читає твори цього письменника. Я прочитав книжку Ганса Крістіана Андерсена «Хлопчик-зірка». Здивував тим, що цей хлопчик спочатку був таким злим, а потім він виправився і став добрим. Я позавчора приходила, брала Алісу в «Стране чудес», а зараз взяла Поліану. Я люблю читати различные книги, там, где рассказывается о динозавров, о тваринный світ, Африки або інших материків. Попри те, що ми живемо в добу загальної комп'ютеризації, друковані книжки привертають увагу дітей яскравими ілюстраціями та й неймовірними історіями. Адже самі казки вчать нас ніколи не сумувати, бути добрими, сміливими і завжди допомагати ближньому.